Навмисно називаю імена тих людей, які народилися тут, на Донбасі. І якщо для нас ці імена, які роблять нас кращими, сильнішими, то для дуже багатьох людей це, вибачте, ніщо. Це означає, що люди просто реально плохо вчилися, погано вчилися, ну, не навіть в школі, а вчилися в життя. І якраз Майдан і Майдани – це спроба пояснити людям те, що є основа, є земля, є граніт, на якому ми маємо стояти, з якого ми не відступимо. І ці цінності, про які, знову ж таки, говорять Майдани, це абсолютно звичайні людські цінності. Нема нічого надзвичайного. І якщо б, наприклад, півроку тому чи три місяці тому хтось би сказав мені в Києві, що отут на площі будуть знову сотні тисяч людей, які будуть виступати за норму, я би не повірив. Адже не з'явилося ніякої суперідеї. Всі ті політичні партії і громадські організації, які зараз є основою Майдану, вони те саме казали і півроку тому, і рік, і два, і три, і п'ять. І суспільство було байдужим до цих слів. А зараз, виявляється, ті самі слова, сказані в іншій ситуації, здатні об'єднувати, надихати і давати ту велику перспективу, власне. Бо часом звучить така теза, що ми вже не будемо такими, якими ми були. Я знаю, що людська природа, вона, в принципі, летить до якихось нормальних речей. Кожній людині властиво думати про перспективу дітей, думати про свої власні справи, про, якщо він має маленький бізнес, хочеться мати більше, маєш маленьку квартиру, хочеться мати більшу, маєш трошечки безпеки, хочеться жити в нормальній, безпечній країні. Це абсолютно природне. Але приклади сотень країн, і, зокрема, європейських, показують, що навіть досягнувши певного рівня, через якийсь час цей рівень можна втратити. Тобто людська історія, вона не є пряма дорога, як залізнична колія. Людська історія – це такі спеціальні, не сказати концентричні, але коло, по яких ми ходимо. І якщо, наприклад, на початку 90-х років Білорусь була не гірша за Україну, там були політичні партії, там відроджувалася національна історія, там відроджувалася пам'ять, національна символіка, то пройшло буквально 4 роки, і все це залишилось у минулому. І зараз Білорусь – це, напевно, останній концтабір Східної Європи. І вони мали те, що маємо ми, навіть ми. Хоча ми теж маємо тисячу прикладів, коли наша свобода обмежується. Але дай Боже, щоб ми не стали Білорусією. Дай Боже, щоб ми не стали Узбекистаном. Я не так давно був в Киргизстані. Це єдина демократична країна Центральної Азії, колишньої радянської Середньої Азії. Так от, журналісти Узбекистану можуть вільно говорити тільки на території чужої країни. Вони їздять на семінари з журналістської етики на територію Киргизстану. Казахські журналісти виїздять в Киргизстан, щоб поговорити з колегами про свою професію. Я не хочу, щоб ми, українські журналісти, їздили в Польщу там, чи в Чехію, щоб говорити про свої професійні справи. Я не хочу, щоб у нас було так само в Білорусі, коли єдиний нормальний телеканал «Белсат» віщає з Варшави. Ми теж це можемо мати. Якщо ми готові повернутися в минуле, хай не сталінське, але минуле, в андроповське минуле, то, звичайно, нам не треба приходити на цей Майдан і на такі Майдани, які є в багатьох містах. І очевидно, що це такі ніби банальні слова, але мільйони людей в нашій країні цього не розуміють. І Янукович, Азаров і їхні браття, вони не були такими нахабними і такими цинічними, якби не точно знали, що є мільйони людей, які спокійно ставляться до брехні, яка лунає з їхніх вуст, і брехні, яка є такою, яку навіть не треба викривати. Тобто, знаєте, можна, кожен політик бреше, і наші, і ваші, але є пропорція. Одні політики брешуть для того, щоб прийти до влади і зробити реформи, бо інакше їм цю владу не дадуть. Це правда. Але є політики, які, навіть приходячи до влади, продовжують брехати і обдурювати тих людей, які вже дали їм мандат на зміни. От дивіться, у Януковича є все для того, щоб стати в Саакашвілі. У нього є мега-вертикаль влади. У нього є правоохоронна система, яка йому підпорядковується. У нього є ручні суди.
У нього є практично всі медіа. 90% покриття українських медіа – це медіа, які контролюються людьми Януковича, або людьми, які не скажуть Януковичу «ні». І тим не менше, вони не починають реформи. Хоча це просто обов'язок влади, і, зокрема, і української, зробити те, щоб через 4 роки, через 5 років країна змінилася на краще. А ми через 5 років будемо констатувати лише те, що поле свободи, причому і економічної свободи, це скажуть підприємці, і медійної свободи, про це скажуть журналісти, і політичної свободи, про це скажуть всі, бо знають, як важко, наприклад, боротися з нашими чесними судами і чесною міліцією щодо того, щоб організувати просто вільний мітинг. В багатьох країнах такої проблеми просто немає. Будь-яка людина, яка хоче сказати слово, виходить і говорить. Якщо ви знаєте білоруський варіант, що білоруси заборонили навіть аплодувати, оскільки їм заборонили виступати на мітингах, то вони дуже логічно придумали форму, при якій просто люди сходяться в певному місці і аплодують. За це зараз теж кидають в тюрму. Якщо ми хочемо, щоб у нас було так само, як у них, ми маємо робити те, що ми робимо. Ми є несолідарні, ми є невідповідальні. І я щойно почув прекрасний приклад, коли Донецьк посилає часник для боротьби з грипом до Києва. Насправді це не для боротьби з грипом, а це для боротьби з дияволом. Бо грип не знаю, а диявол точно боїться часника. Тому донецький часник, я сподіваюся, допоможе боротьби з, ну вже даруйте за чесність, і донецьким, зокрема, злом у Києві. Адже не ми вам прислали цю владу, а ви нам її сюди до Києва, ну, не ви, ваші земляки. Тому жартуючи, ми пам'ятаємо про те, що ми відповідальні, і передусім відповідальні ви. Бо зміна країни може початися передусім з тих регіонів, де партія, нинішня партія влади, відчуває себе вічною. Не раз доводилося говорити і чути фразу про те, що влада поводить себе так, начебто вони вічні. Не буває вічної політики, не буває вічної влади. І приклади вічного президента, чи там як він називався, лідера Джамахірії Каддафі, і вічного кондукатора Чаушеску, і вічного Сталіна, отруєного своїми ж поплічниками, і всіх інших вічних політиків мали б надихати Януковича і подібне читати історичні книжки, чи бодай сайт «Історична правда», який я роблю. Там все написано для того, щоб зрозуміти. Хочеш бути довго при владі? Будь. Це не заборонено. В Японії, як ви знаєте, одна партія була 40 років при владі. Але ця партія робила життя своєї країни краще. І є багато таких прикладів. Хоче партія регіонів бути вічною? Хай буде. Але ви маєте зробити так, щоб життя людей тут, і в Києві, і в Донецьку, і в будь-якому місті було краще. У них не виходить, вони не професіонали. І Азаров може тільки простирікувати про капусту, в нього інших знань, здається, вже не залишилось. Тому ми маємо політикам вказувати на їхнє місце. Політикам з партії регіонів, вони збанкрутіли, вони мають піти з великої політики. Хочуть, хай починають знову спочатку, з рівня райради і піднімаються вгору. Виросло покоління людей і вже нові політичні сили, такі як Молодіжна партія Демальян, які показують, що вони хлопці з міцними нервами, з міцним хребтом. Які партії можна назвати 2-3? Є опозиція, яка все-таки, мені здається, робить уроки з помилок. Я спостерігаю за там, трьома партіями вже протягом там, цього місяця, ну 3 тижні точно, після вже розлому студентського Майдану, більш прискіпливо, ніж раніше. І навіть ті, кого я критикував там як журналіст протягом кількох років, мені здається, зробили висновки. І, звичайно, не треба давати їм карт-бланш, бо політик, який відчуває відсутність контролю, буде робити те, що робив завжди. Якщо ми, даючи їм голоси, або довіряючи представляти наші інтереси, будемо постійно нагадувати про те, що той єдино можливий зв'язок між виборцями партії, то вони будуть гуляти. Бо їм треба нагадати, що якщо ми за них не проголосуємо, то за них ніхто не проголосує. Тому якщо вони хочуть бути в політиці, хай будуть. Але вони там будуть тільки завдяки тому, що ми будемо підтримувати, коли будемо бачити результати їхньої і інтелектуальної, і даруйте в нашій реальній ситуації, і фізичної праці.
І якщо цього не буде, то ніколи такого не було, щоб не було бажаючих бути у великій політиці. То прийдуть інші люди, і як в 90-му році, наприклад, ви пам'ятаєте ці перші відносно вільні вибори. До цього часу був блок комуністів безпартійних, які мали 99% при владі. Завжди. А потім виявилося, що в багатьох містах України ні звідки з'явилися викладачі, військові, студенти, кооператори, які прийшли і зробили політику інакшою. І вже за рік Україна стала незалежною. Тому якщо політики, яким ми довіряємо тепер, думають, що вони будуть вічними, вони помиляються. І хай так теж читають історичну правду. Бо не буває, знову ж таки, вічних політиків. Бувають лише цінності і є країни. І навіть кордони держави можуть мінятись, але Україна була, є, тепер він буде. Тому давайте допомагати Україні бути сильною, бути такою, на яку будуть орієнтуватися інші люди, інші культури. І якщо ми справді є, а ми, я думаю, все-таки є, то ми маємо це зробити. Дякую. Перемоги всім нам. Дякую вам дуже за таку ґрунтовну доповідь.